Різдвяний подарунок від повітряних сил. На Маріупольському напрямі збито ще один російський винищувач-бомбардувальник Су-34. Його було уражено зенітним ракетним комплексом. Можливо, уразити вдалося також ворожий Су-30 над Чорним морем, який перед тим випустив ракету в бік Одеси. Про це поки повідомляють телеграм-канали. Нагадаю, напередодні стало відомо про збиття одразу трьох Су-34 на півдні України. Зараз долучаємо до ефіру полковника Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. З Різдвом вас, пане Юрію. Вітаю. Славімо його, вітаємо. Так, Христос все рождає. Так, пане Юрію, будь ласка, вже є підтвердження, що на Маріупольському напрямі уразили російські Су-34. А будь ласка, якщо можна, розкажіть детальніше, можливо, чим збили, що з пілотами. Ну, бачите, це не просто є підтвердження, це і не просто телеграм-канали. Це командувач повітряних сил офіційно на своєму телеграм-каналі повідомив про це, заявивши, що от, власне, щоб всі от ті дописи, які ідуть так від одного до іншого, переходять, я маю на увазі телеграми неофіційні, так що от збили Су-30. Так, була бойова робота по Су-30-му. Так, працювали по ньому, і він здійснював патрулювання в Чорному морі, можливо, планував здійснювати атаки так ракетами. От, власне, Су-30, який фактично базується на Ромусакі, по ньому була бойова робота. Поки що невідомо, успішна вона, тобто на дні літак чи ні, вивчаються матеріали об'єктивного контролю, тому поспішно заявляти ми, зрозуміло, що не можемо, бо от якраз телеграм-канали російські вже от на цьому і зіграють, що ми десь там говоримо неправду. А от про Су-34 можемо говорити, що підтверджено. На аеродром літак не повернувся, про що і заявив командувач повітряних сил генерал Антон Миколайчук на каналі, що рубрика «Вічного польота братія» продовжується, привітавши таким чином з Різдвом Христовим всіх українців. Думаю, це гарна новина, якраз на святвечір, то що ще один окупант не буде більше літати. Здійснював він атаку на східному напрямку, на Маріупольському напрямку, викидаючи керовані авіабомби, які, про які ми вже всі знаємо, так, ну, і, власне, це було його, сподіваюся, так, не сподіваюся, що точно вже підтверджено, власне, такий останній політ. Бачимо, що на Одещині, ну, тоді на Одеському напрямку було уражено Су-24, не так давно, так, ви вже розповіли щойно про, згадали про три уражені Су-34 на Херсонщині, ну, тепер вже і, відповідно, Донецький напрямок. Сподіватимось, що не будуть так нахабно себе вести окупанти, ну, на будь-якому напрямку, бо там їх може чекати ось такий сюрприз, який стався сьогодні. Угу. Пане Юрію, але натомість, от, чи відомо нам, чим атакував саме ворог Одесу сьогодні? Ну, ви бачите, що зараз триває атака шахедами. Так, атака шахедів. Поряд з шахедами можуть бути атаковані об'єкти, власне, керованими авіаційними ракетами, такі як Х-59, можливо, ракети Х-31. Ну, Х-31 – це протирадіолокаційна ракета, яка призначена для ураження засобів протиповітряної оборони наших. Часто противник випускає от ракету Х-31, вона надзвукова, або ж Х-58П, теж протирадіолокаційна, яким вони можуть працювати. Ну, ми, відповідно, працюємо засобами ППО по шахедах, відповідно, вмикаємо станції, противник може скористатись цим і випускати протирадіолокаційні ракети. Можливий і такий варіант. Угу. І, наскільки вже зараз відомо, гучно було на Хмельниччині, а куди цілять окупанти? Ну, Хмельниччина тут напряму пов'язана з Старокостянтином, всі прекрасно це розуміють, саме такий, от, власне, основний напрямок, куди ворог, ну, фактично, щоразу направляє частину своїх ударних БПЛА. Тому, бачимо, карта повітряних тривог ще шириться, і південь, і частина східних територій, є загроза, от, власне, застосування ударних БПЛА, можливо, іншого зброєння, те, що там люди на телеграм-каналі будуть повідомляти якомога оперативніше. Угу. Чи варто, на вашу думку, чекати в Різдвяні свята якоїсь більшої кількості атак від ворога? Чи може він таку подлянку нам зробити, вибачте за слово? Різдвяні свята вже почалися, так, ну, зрештою, тут фактично Різдво завтра у нас перше святкується так, в такому масштабі. Ну, подлянки, як ви кажете, вони роблять щодня і щоночі. Тому чого нам ще від них очікувати, як не цього? Будемо
будемо просто посилюватись, захищатися. Ви бачите, що протиповітряна оборона, як не крути, потрошки посилюється. Партнери нам допомагають. Є гарні новини і від Німеччини, і від інших країн щодо постачання ще додаткових систем і ракет до них. Пане Юрію, я вам дуже дякую за розмову, дуже важливу, хоча й коротку. Я дуже вам дякую за ваш час, який ви нам приділили в різдвяну ніч. Думаю, що і так роботи у вас достатньо. Ще тут ми з нашими запитаннями. Нагадаю, що це полковник Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую. Гарного Різдва за можливості. Дякую. На все добре.